Владу 13. Влад дуже серйозний хлопець, адже йому рано довелося побачити всі складності життя. Зрозуміти, що дорослі можуть робити непорядні вчинки, а батьки не завжди є захистом і опорою. Дім затишним і спокійним. Але у Влада чудова посмішка і велике щире серце. Він дуже вірить, що знайдеться родина, якій він буде потрібним по-справжньому. З директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Світланою Миколаївною Клюйко ми сьогодні поговоримо про взаємовідносини в родині і випадки агресивного ставлення до власних дітей. Як відрізнити звичайне роздратування від свідомої агресії? Розкажи мені собі, пожалуйста. Я Влад, мені 13 років, я перебуваю в приюті. Ну, это понятно. Где ты находишься, ну, это временно. Ничего страшного, все еще исправится. А о себе расскажи, вот какой у тебя характер, что ты любишь делать, допустим, вот какое твое самое любимое занятие в жизни? Футбол? Да. Футбол, так, хорошо. А команда, за которую ты болеешь, это кто? Динамо. Динамо. В Динамо много игроков, есть любимые. Был там Шевченко, он сейчас тренер, как тебе он? Да. Да, мне нравится Андрей Шевченко. А почему? Потому что он профессиональный игрок. Угу. Я хочу стать, как он. Так, ты тоже хочешь, да, футболистом стать? Да. Достойное занятие, интересная профессия, хорошая. А что для этого нужно, да? Вот, допустим, ну, вообще, что нужно человеку для того, чтобы успеха добиться? Вот в определенной профессии, например, в футболе. Ему надо тренироваться. Бегать, учиться, ну, мотаться. Ну, нужна профессиональная подготовка, да, надо заниматься спортом. Ну, пока еще там будет возможность, допустим, заниматься профессиональным спортом, это еще впереди у тебя. Сейчас, на сегодняшний день, вот тебе нравится учиться? Не очень. Так. Ну, а почему, например? Что-то же должно в школе нравиться, а то совсем грустно туда ходить, мне кажется. Ну, мне нравится английское. Угу. Ну, вот, очень вообще классно, так. Нравится математика. Угу. И физкультура. Ну, физкультура, понятно, да, ты футболом увлекаешься. А скажи, пожалуйста, ты любишь читать? Не очень. Так, ну, а что-то вот тебе... хорошо, ладно, а какие у тебя, например, фильмы есть любимые? Вот что-то ты любишь смотреть? Или программы, передачи какие-то? Люблю передачи, фильмы. Так. Ну, назови что-нибудь. Вот что тебе там, я не знаю, в последнее время очень сильное впечатление произвело? Что тебе понравилось так, что ты даже там, я не знаю, товарищам рассказывал? Ребята, я такой фильм видел классный. Видео про пальчики называется. Угу. Это такой беспризорник, я гуляю хорошо в футбол. Там. Угу. Он мне понравился очень. А почему? Вот что тебя зацепило? Где-то похоже, может быть, на судьбу там твоих товарищей или, может, в какой-то степени на твою? Ну, воно похоже, там, у них батьків нема, угу. Вони теж батьків нема, і це похоже воно на це. Вони хорошо футбол гуляють. Вот, ну, теж, да, вот футбольна тема вообще тебе близька, да? Так, а ти хороший товариш, от як ти думаєш? Я думаю, да. У тебя много друзей? Вообще, нужно ли много друзей, чтобы было? Да. Да. А почему? Почему вот, если их... много, то это хорошо. Ну, друзья могут всегда поддержать. Когда их много, это можно пообщаться. Больше шансов быть услышанным, да? Да. А должен быть вот один самый-самый такой сокровенный друг, который вот, когда, если все сложится в жизни хорошо, да, вот останется с тобой на всю жизнь. Вот такой друг, он должен быть у человека? Да. Да. У тебя он уже есть? Да. Да. А как ты думаешь, для чего человеку семья? Ну, дружба, мы уже поняли, да? А вот семья для чего? Семья, чтобы были батьки, чтобы батьки его любили, чтобы всегда, ну, людина думала о себе, что ее любят всегда, чтобы всегда, ну, людине было хорошо жить. Какую бы ты семью для себя хотел? Я бы хотел семью, ну, чтобы не было... щоб не пили, щоб прилично жили. А де би ти хотіла жити? В місті чи в селі? В селі. А чому? От ти так от одразу сказав в селі, це дуже здорово. В селі подобається.
Нравится там, да? А вот почему нравится? Потому что там спокойно, потому что там природа, потому что там, ну, воля какая-то, да, вот больше, чем в городе. Вот почему? Ну, там, я там часто ходю на рыбалки, mm-hmm. ну, так ходи, за село собакой гуляю. Мне там нравится. А ты вообще вот по характеру спокойный человек или все-таки более такой вот активный? Не посидючий украинскую мову? Ну, так собі, не посидючий. А вообще любишь вот сесть, подумать и помечтать, да? Да. Вот когда ты остаешься один, о чем ты думаешь? Вот иногда так вот я просто. Я думаю о папе, о маме. Думаю, коли вони мене заберуть. А другу думаю. А брату. Как ты считаешь, в жизни у каждого человека, вот даже после каких-то неприятностей, пускай больших, обязательно должно все хорошо складываться, или же и для этого нужно приложить усилия, или все само собой? Для этого нужно приложить усилия. А что, например, требуется от человека для того, чтобы перебороть какую-то сложную ситуацию в своей жизни? Надо, чтобы себя хорошо вести, до людей ставиться хорошо, вони до тебе будуть хорошо ставиться. Ну і вірити, наверное, да, в то, що все получится. Да. Вітаю, шановні друзі! Наша програма «В гостях у Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей». Ми продовжуємо наші бесіди на тему виховання дітей з директором Центру Світланою Миколаївною Клюйко. І сьогодні наша тема така. Є чудовий такий дуже смішний демотиватор, так, який ми всі можемо споглядати в інтернеті і бачили його. Там така красива картинка про школу, так, і написано, що скоро у всіх квартирах кожного міста будуть вчитися уроки, мама отримала нервовий зрив, собака переказала оті уроки, які вчили, а сусіди оглухли. Ну, посміялися і все. Але все ж таки ми з вами, можливо, чуємо так у сусідів крик. Крик саме по тому, що вчаться оці уроки. Щось відбувається в тій квартирі, і так вчити уроки не можна, це ми розуміємо. Як втрутитися в цю ситуацію? І чи потрібно це робити? Можливо, нехай розбираються самі в цій сім'ї. Давайте поговоримо про це. Що потрібно робити, як правильно робити, коли ми чуємо крик, чуємо таке крикливе виховання з боку у сусідів, можливо, у своїх друзів, можливо, десь на вулиці. Світлана Миколаївна, дуже смішно, так? Собака переказала, мати з нервовим зривом, так, дитина там щось таке вивчила і щось там розказала на слідуючий день, але все ж таки, ну, посміялися, але все ж таки щось потрібно робити, тому що матуся з нервовим зривом – це погано. Це погано. Дитина, яка боїться вже тієї школи, тому що вона знає, що от вчитися потрібно саме так і не знає, як можна інакше, це також погано. І ще один такий момент, що крик – це, можливо, не просто нерви певні, так, що щось не виходить. А це вже постійно, і це як вже, ну, форма такого психологічного насильства, яка потім, можливо, переросте у фізичне. Як розцінити ситуацію, як, можливо, допомогти зі свого боку, з людського боку, і коли потрібно звертатися до спеціалістів? Ви знаєте, ситуація, вона банальна, ми її завжди чуємо, і я думаю, що втрутитися в ситуацію, втручання в ситуацію повинно теж бути індивідуальним. Ми прекрасно розуміємо, коли може бути один раз хтось прийшов не в настрої, всплеск такий. Так, прийшла, мама прийшла з роботи, вона вже роздратована, вона заморилася, а тут іще ці уроки, і ми не знаємо, як їх виконати, і час іде, і всі зляться.
Таке буває. Я не думаю, що це може стати саме тою причиною, щоб прийняти якісь кардинальні там рішення по відношенню до цієї сім'ї. Але ми з вами живі люди, ми з вами прекрасно розуміємо про те становище, яке, що нас оточує. Ми прекрасно знаємо, як правило, діти навчаються от в одному будинку, вони навчаються в тій школі, яка поруч, тобто за мікрорайоном, як ми говоримо. І ми прекрасно знаємо особливості школи, де наші діти навчаються, що там має відбуватися, як це має, тому і крик, він може бути викликаний не просто замореністю батьків, скажімо так, а крик може викликати і якоюсь неприязнью до дитини. Це може бути постійне таке відношення, агресивне ставлення виховується у дитини до батьків, у батьків до дитини. Це може закінчитися тим, що дитина не буде приходити додому, вона не буде ходити в школу, вона буде обманювати батьків. І таким чином йде таке нагромадження, скажімо, проблеми. Я думаю, що взагалі люди, які це чують, і зараз дуже модно втручатися, так скажемо, загалом, всім загалом в якусь проблему. Я думаю, що по відношенню до цього треба бути дуже акуратними. Ну, по-перше, я думаю, що необхідно зустрітися зі своїми сусідами тактично, можливо, так дуже обережно зробити зауваження, поважаючи людей. Якщо вже ви розумієте, що це було ніякої користі ваше таке тактичне втручання не принесло, і все продовжується, і ви спостерігаєте якусь картину, я думаю, що перш за все треба звернутися до служби у справах дітей. І це може зробити кожна порядку. Людина, так? Кожна це не обов'язково родич повинен. Не обов'язково. Кожна людина має право звернутися до служби у справах дітей, і вже служба у справах дітей вивчить цю ситуацію, яка там відбулася, і вже дійсно, коли відбувається якась серйозна проблема, тобто всі відчувають і бачать. Немає значення, п'ють батьки, не п'ють, не п'ють. Це не має значення. Ми знаємо, насилля може бути і психологічним, і моральним, і економічним, яким завгодно. Але насилля, воно є насилля. Тоді дійсно може скластися ситуація така, що дитину необхідно забрати з сім'ї для того, щоб всі заспокоїлися. У нас є достатньо багато таких випадків, коли конфліктна ситуація в сім'ї закінчується тим, що дитина вміщується до центру, і тоді є можливість і батькам, і родичам, і всім проаналізувати, що відбувалося, як відбувалося, і самій дитині. Тобто на дитину ніхто не має ніякого впливу у нас. Дитина живе, ми з нею працюємо, розмовляємо, аналізуємо якісь ситуації, зустрічається зі своїми родичами і повертається в кінці кінців додому. Але вміщення дітей до нас, воно має позитивний характер в тому, що всім дається шанс проаналізувати те, що відбувається. Заспокоїти. Це саме найкраще. Я батькам, коли так дитина з такої причини вміщується, я батькам інколи говорю, вийдіть додому, виспіться. Мамам кажу, йдіть до перукаря, зробіть зачіску, прийдіть красивою, купіть собі якесь нове плаття, змініть себе, посміхніться і прийдіть потім до дитини. Всі заспокоюються і потім дитина повертається в сім'ю. Дякую, Світлана Миколаївна, дякую вам за те, що ви були з нами цей час. Дійсно, іноді є такі ситуації, що просто потрібно заспокоїтися. І от таке, нічого страшного в тому немає, щоб звернутися до спеціаліста за таким от заспокоєнням. Тому що якщо дитина потрапляє сюди, до центру, так, паралельно йде робота із сім'єю. Ніхто її не кидає, не призволяще, ніхто не робить так, щоб люди самі розбиралися в своїх проблемах. Тут працюють в центрі з дитиною, а в іншому центрі працюють спеціалісти з сім'єю. І найкращий результат це тоді, коли сім'я воз'єднується і все далі йде добре. Я бажаю, щоб в наших сім'ях саме так і було. І прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв через тиждень.